Ні хаотичному паркуванню. За 3 місяці у місті запрацює відділ контролю за ним. В штаті буде 10 співробітників. Наразі триває конкурс на посаду інспектора. Відділ по контролю з паркуванням має можливість накладати штрафи про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил зупинки та стоянки транспортних засобів. Зібрані кошти під час таких заходів, вони будуть спрямовані виключно на модернізацію інфраструктури паркування, на нанесення дорожньої розмітки, на встановлення дорожніх знаків. Процес затримки порушника простий. Інспектор з паркування робить не менше 2 фотографій автомобіля з різних точок. Друкує на принтері повідомлення про порушення, де вказані реквізити для сплати штрафу. Прізвища порушників поповнять базу МВС. Там же буде 2 QR-кода. Один QR-код буде відсилати власника цього транспортного засобу зразу на сайт Вінницької міської ради. Фото розміщене на нашому сайті. Другий QR-код можна буде зразу оплатити онлайн цей штраф, якщо водій згоден з цим правопорушенням. Перших 10 банківських днів, згідно чинного законодавства, цей штраф можна оплатити 50%. У кожного інспектора відділу паркування буде особистий ключ з електронним підписом. Він матиме право виписати постанову про правопорушення. Його власник авто отримає заказним листом. Поступово будемо рухатись до багатоповерхових паркінгів, тому що без них вирішити питання, особливо в центрі міста, нереально. Для комплексного вирішення проблеми без перехоплюючих автостоянок не обійтись, кажуть спеціалісти. На таких парковках перед в'їздом у центр міста водій може залишити машину і дістатись з місця призначення на громадському транспорті. Це розвантажить головну вулицю. Позитивно вплине на рух громадського транспорту, тобто тролейбуса, трамваї, автобуса. А це, в свою чергу, позитивно вплине на перевезення і якість перевезення пасажирів. Швидкість, так, вони вчасно зможуть доїхати від точки А до точки Б, безпечно і вчасно. Розмірковують і про платні парковки, як іще один спосіб розвантаження вулиць. Але їхню появу мають погодити вінничани та керівництво міста. У планах придбати евакуатор та збудувати спеціальний майданчик для зберігання оштрафованих авто. Зараз закінчую будівництво кімнати для інспекторів з паркування. Це спецкімната, там де буде доступ до наїзд. Це національні автоматизовані системи, які дають нам доступ Міністерства внутрішніх справ. Без цієї кімнати інспектора з паркування не зможуть входити в базу даних, єдину базу даних власників транспортних засобів і не зможуть виписувати постанови про адміністративні правопорушення. Рішення про затвердження програми розвитку паркування у Вінниці до 2021 року ухвалили депутати на серпневій сесії Вінницької міської ради. Надходження від штрафів, зібраних відділом з паркування, поповнюватимуть бюджет міста. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, новини телеканал Віта.